Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Дякую, що завітали. Багато хто з вас мені пише в інстаграмі, телеграмі, також під відео залишають коментарі з різними питаннями. І я з радістю вам відповідаю. І коли знаходиться такий варіант, що я можу вам відповісти у вигляді відео, тому що інколи питання бувають такі об'ємні, і я не можу це просто відповісти в повідомленні, тому що, по-перше, це довго, по-друге, це буде важливо багатьом з вас. І сьогодні, дякуючи Ользі і за її запитання, я вам розповім про те, як планувати активіти для дітей, як знаходити ідеї, створювати план і на чому потрібно взагалі базуватися, як це все відбувається. Тому що я знаю, що не всі з вас проходять тренінги, коли вас беруть на роботу на позицію едюкейтора. І тому це відео буде максимально важливе для тих, хто вже працює, або хто лише почав працювати. І так, почнемо з того, що я буду відштовхуватися від своїх знань, які я набула за більше року роботи в цій сфері, і також на базі того, що я вивчаю в коледжі впродовж свого навчання на отримання левелу другого сертифікату Early Childhood Educator. Коли ви лише плануєте створити свій план з завданнями для дітей, він, по-перше, може виглядати по-різному в різних дейкеа. Наприклад, в тому, де я працюю зараз, в нас планують тему, якусь типу circle time, це якась дискусія, питання там може бути, або якась гра з дітьми, але це все в основному, коли ви з ними розмовляєте, співаєте і так далі, граєте. Далі в нас обов'язково йде заплановане, як мінімум, одне завдання, активіта для того, щоб ми розвивали їх фізичну підготовку, це gross motor skills. І також в нас ще є крафт, коли ми щось робимо ручками, якась те, що fine motor skills, пальчиками робимо. І на координацію ще. І також ми плануємо завжди на кожен день активіту iSTEAM. Багато хто знає, що STEAM – це Science, Technology, Engineering, Art and Mathematics. У нас це iSTEAM, iInnovation, тому що ми ще використовуємо роботів, у нас Robotics, ми ще вчимо дітей кодувати. І так, перше ви ознайомлюєтесь з планом і як він виглядає. Далі ви маєте завжди мати в себе в голові знання щодо розвитку дітей вашої групи, для якої ви плануєте свої завдання. Це дуже важливо, тому що на базі їх віку ви маєте знати, що вони можуть робити, що вони не можуть робити, що їм потрібно розвинути. І для цього я можу вам порекомендувати ось цю книжку. Я на базі неї проходила один зі своїх курсів на навчанні. І тут класно розписано від новородження, навіть від розвитку дитини ще в утробі матері, аж до 12 років вже як підліток. І там ці роки вони розбиваються на різні етапи розвитку дитини, і ці всі етапи розписуються по 5 критеріям, 5 навиків, на які ви маєте фокусувати свою увагу при плануванні ваших активіт. Тому що всі ваші активіти – вони мають бути створені з ціллю. Вони не можуть бути просто так, о, а давайте, бо це цікаво. Це не професійно. Такий підхід, він вважається як любительським. І тому я вас призиваю для того, щоб всі ваші активіти, що ви плануєте, вони мали підґрунтя, вони були з ціллю для того, щоб розвити навики дитини. І так, по всім цим пунктам ви коли пройшлися, ви знаєте вік вашої групи, ви знаєте, що вам потрібно розвивати, і далі ви вже плануєте активіти. Існує два варіанти, як можна планувати. Перший – це traditional curriculum. По факту, curriculum – це є ваш план, який ви створюєте для дітей своїх завдань. Але traditional – це означає, що він як в школі, у вчителів, що до певного там місяця або до кінця року, наприклад, шостий клас має вміти то-то-то-то-то, і тоді на базі цього вчителі планують їх завдання, те, як ви будете до цього цю мету досягати. А є інший варіант – це flight. Flight – це нова така методика, вона вже насправді дуже-дуже популярна стала. І вона вважається дуже ефективною, тому що вона базується на інтересах дитини в моменті. Що це означає?
Наприклад, я поділюся своєю історією. На минулому тижні в мене хлопчики з кіндергардену, їм в основному по 5 років, і вони почали створювати піратську карту для того, щоб знайти скарби. Вони дуже були цим зацікавлені, вони мене просили в інтернеті знайти їм, роздрукувати, щоб вони її розфарбували, намалювали, де в них там скарб, вони ходили по класу, десь там щось ховали. І це в них їм дуже подобалося, в них прям горіли очі. І от коли таке відбувається, я як едюкейтор, я би мала це записати собі на листочку про те, чи що це такий новий інтерес у дітей, це мій observation, це те, як я веду документацію, і це найважливіше для того, щоб планувати ваші активіти, тому що вони мають бути сформовані на базі інтересів дітей. І так, вони зацікавились, значить, на наступному тижні в мене буде піратська тема, все дуже легко, мені не треба ламати голову, діти мене ведуть. Не я веду дітей, а діти мене ведуть. І тому ось так повинно формуватися. Як в нас ще? Інша група, наприклад, зараз дуже цікавиться покемонами. Клас! Чому б ні? Давайте зробимо тему покемонів. Можна говорити про Японію, можна говорити про цих покемонів, можна говорити про роботів, можна говорити про різні їх суперздібності цих покемонів. Можна дуже-дуже багато чого створити на цій темі. І просто навіть загугливши в інтернеті Pokemon Games, Pokemon, там, наприклад, знаю, Maze, як лабіринт або іще щось, якісь крафти, те, що ви ручками зробите з ними. Цього просто валом. Зараз діти цим дуже цікавлені, вони їх колекціонують, у них великі папки, вони там то діляться, то так далі. Ну, вони справді цим ще і сваряться між собою, тому ми вже заборонили ці покемон-карточки. І в школі взагалі вони також заборонені. От, ну, ви зрозуміли логіку, що ви базуєтесь на інтересах дітей і далі розвиваєте цю тему. Не може бути такого, що у вас діти нічим не цікавляться. Далі варіант, ви ще можете планувати на базі свят. Ось був Хеллоуін, все було хеллоуінське. Далі буде Новий рік, під Новий рік, під Різдво буде все різдвяне, будемо там такі робити. От, але в проміжках ви базуєтесь на їх інтересах. Також я хочу звернути вашу увагу на program plan вашого daycare або childcare, де ви працюєте. Ви можете попросити це у супервайзера, він може вам це відправити. Що таке program plan? Це велика книжка, майже великий файл, в якому розписана політика, філософія і так далі вашого daycare. В ньому ви можете якраз прочитати, що представляє собою ваш daycare. Наприклад, є daycare, які фокусуються на STEAM, те, що я вже пояснювала. Це означає, що ви маєте планувати діткам такі завдання, в яких буде щось наукове, де ви будете з ними щось створювати, наприклад, конструювати там. Якщо в мене от пірати були, я можу з ними сконструювати якийсь піратський кораблик, я можу з ними орігамі зробити того ж кораблика, я можу з ними там, якщо це арт, це може бути як театр, я можу їм придумати якісь костюми, якщо у нас є тканина, ми можемо з ними щось придумати, або їм там оці шляпки піратські зробити. Коротше, дуже багато всього, якщо математик, це математика, я можу знайти в інтернеті якісь, це як worksheet, коли на листочку у вас якісь там завдання з якимись математичними завданнями можна просто взяти, наприклад, стікери, написати на них якісь маленькі звичайні математичні приклади і розховати по всьому кабінету, і діти мають їх знаходити, і вони можуть всі ці познаходити, понаклеювати вам на дошку, а ви будете разом з ними їх вирішувати і перевіряти, хто як знає там математику, хто більше там балів набере і так далі. Коротше, ви можете це розвивати безкінечно. Де ще брати матеріали для цих активіт або самі ці активіти? Я, наприклад, використовую в основному Pinterest. І взагалі едюкейтори, мої колеги, з якими я працювала, вони також в основному на Pinterest дивляться, вони просто вписують там свою тему і знаходять якісь завдання. Але також ви ж маєте критично їх сортувати. Тобто не всі завдання підходять конкретно під ваш вік, вашої групи. Плюс ви ще маєте пам'ятати про ці скіли, що я вже сказала.
От тому це все повинно бути з розумом і цілеспрямовано. Тоді це буде максимально ефективно. Ви дійсно зможете дітей чомусь навчити, розвити їх навики. І також пам'ятайте, що едюкейтори мають едукувати. Educate, to educate – це навчати, виховувати. Тобто ми не няні, ми не просто проводимо з ними час, ми професіонали, такі ж самі, як і вчителі, але просто ми розвиваємо дітей позашкільною програмою. Ми розвиваємо їх інші навики. Не cognitive skills лише, а і їх інші аспекти розвитку. Також YouTube – класна платформа, ви тут можете гуглити різні завдання, там, activities для такого-то віку. Далі, пісеньки обов'язково, це класно, вивчайте їх на пам'ять, діти таке люблять, і ваш час буде веселіший і цікавіший. Плюс ще ви можете використовувати, звісно, чат GPT, але я рекомендую в ньому також вказувати вік дітей, що вас конкретно цікавить, що ви хочете в них розвити, і так далі. Бути більш specific і determinate. Якщо вам це відео було корисним, цікавим, залишайте лайки і свої коментарі. Це сильно допоможе моєму каналу розвитися. Моя ціль до нового року – 1000 підписників. Я не знаю, чи в мене вийде. Мені б дуже-дуже сильно хотілося. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!